Жовтень – це місяць поінформованості про рак молочної залози. І це un timp dedicat anual educației tuturor despre cancerul de sân și importanța depistării precoce. Позаботьтесь о своем здоровье. І ефектуаць лунар аутоконтролу гландій мамарі, мамографія і контролу медикал. Пам'ятайте, що при самостійному огляді молочної залози можна виявити перші ознаки: увеличення молочних желез, покраснення кожи, втягування і випуклості на кожі, втягування соска, також виділення з нього, і появлення на кожі апельсинової корки. În cazul observării unuia din aceste semne, nu ezitați să vă adresați la medic. Запис на скринінг раку молочної залози займає лише 2 хвилини. Найдіть час для життя. Ті, кого ви любите, нуждаються в вас.